Наша кухня не має коліс, але саме тут готуються справжні шедеври. Привіт, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо тебе, наш рататуй. Сам ти рататуй. Що сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми приготуємо яйця Бенедикт з знаменитим соусом голландез. А він дуже відомий. Ну, дуже відомий голландський соус, но это один із основних соусів іменно французької кухні. А. Да. І що нам для цього потрібно? Дивись на екран. Для приготування яєць Бенедикт із шинкою і соусом голландез знадобиться яйця – 2 штуки, шинка – 100 грамів, хліб тостовий – 2 скибки. Для соусу – масло вершкове – 50 грамів, яйця – 2 штуки, лимон – четвертина, сіль, перець, помідори чері – 4-5 штук, мікс салатів, мікрогрін. Командуй. Командую. Хорошо, смотри. По-перше, мені потрібно для соуса голландез відділити 2 жовтка. Оцією твоєю відокремити фірмовою штукою? Відокремити 2 жовтки від голландезу? Да. Давай. Да. А ти поки що... А я поки що буду спостерігати, як ви робите класичний голландський голландез. Ви бачили голландез? Цей гаджет? Да. О, чудо. Чудо гаджет. Чудо гаджет в кулінарії. Яйкотримач. Що ти робиш? Ти, мені кажеться, що ти должен бути лінгвістом вообще. Лінгвіні. Ще одне лінгвіні. Ти рататуй, я лінгвіні. Лінгвіні, да. Ми з тобою, конечно. Фантастична пара. Сладка парочка. Да, ну що? Для соуса голландез тільки потрібно нам жовтки. Жовтки. Да. Голландез соус. Голландез, да. Ох. Тобі, смотри, зараз пам'ятаєш, як ми робили пашот? Так. Ну, роби. Роби? Да. Забула роби. Як. Ні, я пам'ятаю, я пожартувала. Це я вже майстер яєць пашот. Да, вот. Десь раз, а мені треба це вирізати. Чекай, я зараз. В мене тут що? В мене, друзі, є масло, є помідори, є шпондер. Шпондер, смотри, от на паровій бані, да? От, так. Як це буде по-українськи? Ну, так і буде парова, парова баня. Парова баня на паровій бані. Розводимо жилтки. Так. От. Акуратно. От сюди ми... Обережно. Обережно. Охайно. От. Ми маємо їх просто розігріти? Розігріти. І коли вони будуть, ну, типу, схватуватися, сюди будемо додавати лимонний фреш і масло. Чи можу я розрізати лимон і підготувати його? Підготуй. Чаби, ну давай хвали мене, подивися, чи правильно так все. Так у тебе, видиш, першого разу. Це вже мій майже сніданок, майже щоденник. Закрути. Дядько, мішай. О, видиш. Я ж вже просто майстриня яєць пашот. Да, звучить гордо. Фішка голландського соусу, що ми його от доводимо от тут на паровій бані. Так. І вершкове масло повинен бути... Із холодильника. З холодильника, так. Да. Що, я можна занурювати? Можна. Добре. Зараз він буде схватуватися. І будемо додавати сюди... От... Масло? А... Масло. Це... Оце все масло? Ні. Пару кусочків. Добре. Видиш, схватується. І ти ще сказав, що вершкове масло повинен бути із холодильника, тому що щоб он не буде. А для чого, якщо ми його все одно будемо розтоплювати? Будемо розтоплювати, але з цим ти можеш охолоджувати. Ага. Поняв, щоб яйця не сварились. А, логічно. Смотри. А взагалі, от яйця Бенедикт, вони є одним із найпопулярніших видів сніданку у світі, які подають у респектабельних готелях, в будинках поважних людей, на свята, у домівках тих українців, які знаються на різних кухнях світу, в яких є можливість, звичайно ж. Ніколи відстав поки вершкове масло. Виходить, що я... наріж, будь ласка, 2 куска ветчини. Ну да, як для себе. Вдома так різав. Туди кидати? Туди кидай. Да. Ого, так ти дійсно закинув. І одразу закинь, будь ласка, один тостовий хліб. Все. Сюди. Добавляємо. Так.
лимонний фреш. Дайте мені підібратися сюди. Косточки не потрібно. У мене тут яйця пашот вариться. Я тут головна. Контролюю. Що там? Давай мені у нас сюда. По соусу. Сюди, пожалуйста. Що? Що сюди? Чорний перець. Чорний перець. Є чорний перець. Да. Все, супер. Супер. Та достатньо вже. Достатньо. Все, все, йо, йо, йо. Зупинись. Зупинись. Оп. Нормальні такі, це український готель. Український готель. Подають так. Возьмі тушину. Віделочку, будь ласка. Веделку, добре. Веделку, так. Да. Чаво, скажи, будь ласка, ти снідаєш взагалі вдома? Снідаю, завжди снідаю вдома. А ти готуєш чи тобі готують? Ні, обично я готую, так. Снідаю, звісно. Завжди я снідаю вдома, обідаю не завжди. Я готую тільки тоді, коли приходять гості. А для себе. А гості в тебе як часто? Часто. Ну, це ж його питань нема. Це ж його звичний сніданок. Так. Да. Ти думаєш? Голонтес, балантес. Це я роблю, коли я сильно закоханий. І хочеш справити враження, так? Так. А так. Костя, принципі, тобі часто так заважають на кухні, як я зараз? Овсяночка і все, до побачення. Часто, да, тобі так заважають? Подивіться, на які жертви, да? А я ж навіть сантиметром не поступилася, да. Бо в мене тут такий процес. Так, да, чуть-чуть. У мене є. Отерві, пожалуйста, лілечки, чуть-чуть этого. Що? І що зробити? Що зробити? Надо вже дістати. Достаю. Дістаємо. Так. Дістаємо. Поки що сюди. Так. І на бумажечку. От. Відкривай. Хочеш перевірити, як в мене вийшло? Захусає. Я прям хвилююся. Це завжди такий хвилюючий момент. Все? Я вже вимикав його. Так. Все. Обирай поки що тарілочку. Добре. Ну подивіться, яке ж воно гарне в мене вийшло. Вообще, супер. Видиш? Ідеальне. Да. Ні, видно, що я вдома роблю? Да. Переверні його. Що ти хочеш? Виверні його, щоб лишня лага ушла. Видно, що я вдома роблю? Треба, тобі Чаба навчив. Це вже не потрібно, можеш забрати. А в тебе вже вимикати? Смотри. Оп. І наш соус голландез уже готовий, видиш? Чаба. Да. Як там наш соус балбес? Не буабес. Як ми його сьогодні тільки не називали. Буабес. Буабес. Ну давай. Що? Викладай вот это, смотри. А, викладай. Там не гаряче? Зверху. Плита не гаряча, ні? Ні. Плита. Це просто згори, так? Да, от згори, да. Зверху. Викладай. Яйко. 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 Є яйко. Скажи. Чекай. Яйко-майко. Дуже гарний. Гарячий. Опа. І в мене гарячий. От, сенсі. Давай я заберу, щоб не заважало, щоб ти не опікся. Давай, Костік, будь ласка, пару мікрогріна. Є. Є. Мікрогріна. Трошечки, смотри. Вони завжди подають. Боже, який гарний сніданок. Дуже красиво. От так давай, чуть-чуть. Ну, як ресторація, да? І давай навпіл пару черіків. І найголовніше, що Чаба все завжди так просто робить. І таке враження, що ну що тут складного? От бо в нього є ми. Приготую. Бо це я сказала, ну приготую. Що я без вас робив би? Його кулінарні раби. Кулінарні раби. Але подивися, гарно, як апетитно. Дивись, красиво. Вот. Давайте поки що нагадаємо рецепт. Рецепт яєць бенедикти з шинкою та соусом голландез. Зробіть яйця пашот, використовуючи харчову плівку. Підсмажте на пательні шинку і тости. Яєчні жовтки інтенсивно збивайте на водяній бані, поступово додаючи вершкове масло та лимонний сік. Посоліть, поперчіть. Тепер викладіть на тост шинку, яйце пашот і полийте соусом. Поряд покладіть салат та помідори. Прикрасьте мікрогріном. Ну вже кортить скуштувати. Давай. Можна? Так, ріж. І отак прям, давайте отак, я це зроблю. Давай. Смотри.
у тебе вийшло ідеально, Лілечка. Смотри, бачиш? Це тому, що я дома теж таке виробляю. Варилась, вже. Зварилась тільки білки. Білки? Білки. Так. Да. Все, добре. Я хочу цей голландський соус. Голландез спробувати. Голландез, пробуй. Куштуй. Ай! Ой, ой. Давай. Смачного вам. Угу. А що там нам далі? Смачний голландез. Смачний? Ну, це класика. Класика, все нормально. Просто, але це так смачно. Дуже. Це смачний ранок вдома. На кухню ми сьогодні ще обов'язково повернемося за новими і цікавими рецептами. Обіцяю. А зараз на десерт трохи музики.